Радий вас вітати, шановні брати та сестри. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні ми поговоримо про одного чоловіка зі Старого Заповіту, звати його Іфтах. Книга Суддів, 11 розділ, 1-3 вірш говорить. А галеєдянин Іфтах був хоробрий вояк, а він був син блудної жінки. І з нею Гілеад породив Іфтаха. І породила Гілеадова жінка йому синів. І повиростали сини тієї жінки, та й вигнали Іфтаха. І сказали йому, не будеш володіти в домі нашого батька, бо ти син іншої жінки. Втік Іфтах перед своїми братами і осівся в краю Тов. І зібралися до Іфтаха гулящі люди, та й виходили з ним. Тут ми читаємо, що Іфтах не був повноправним членом ізраїльського народу, бо був сином блудниці. І навіть його брати не бажали ділити з ним спадщину, тому він був вимушений втікати із Гілеада. Однак ситуація змінилася. Тоді, коли амонітяни пішли війною на Гілеад, і ось старші почали шукати лідера та обрали для цього Іфтаха. Книга Суддів, 11 розділ. І сталося, як воювали амонові сини з Ізраїлем, то пішли гілеадські старші, щоб забрати Іфтаха із краю Тов, і сказали вони – до Іфтаха. Іди ж, і будеш нам провідником, і будемо воювати з амоновими синами. Спочатку Іфтаха ненавиділи та виганяли. Проте в часи біди вони прийшли саме до нього. І далі ми читаємо, що Дух Божий був на ньому. І він вів його. І він побив амонітян дуже великою поразкою. Часи кризи показують справжніх лідерів. Бути лідером, коли все добре, легко. Проте справжнє лідерство проявляється саме в погані часи. Як говорить Святе Письмо, якщо в день недолі знесилився ти, то мала була твоя сила. Давайте будемо зміцнюватись в вірі та ставати сильнішими саме в часи, коли наша країна зазнає страждань. І нехай кожен лідер проявить себе з сильної сторони. Благословляємо вас. Амінь.